Я Божок Іван, учень другого курсу ліцею Шепетівського навчально-виховного комплексу номер 3. Тема моєї наукової роботи – матриці задач. Одне з чільних місць у сучасній математиці займає поняття матриці, найважливіше і широко застосовано у узагальнення числа. Мова матриць дозволяє компактно записати, а матричний апарат – ефективно розв'язати численні задачі з різних розділів математики. Ми розглянули 4 типи таких задач, а саме – задачі з використанням алгоритму Євкліда, задачі на доведення різноманітних властивостей чисел Фібоначчі, задачі на перетворення ланцюгових дробів, розв'язання діофантових рівнянь. Що ж таке матриця? Матриця – це математичний об'єкт, записаний у вигляді прямокутної таблиці чисел. Він допускає операції додавання, віднімання, множення та множення на скаляр. Зазвичай матриці представляються двовимірними прямокутними таблицями. За допомогою матричного апарату можна розв'язувати різноманітні типи задач. Розглянемо розв'язування діофантового рівняння 42х плюс 25у дорівнює 7. Одним із кроків розв'язання цього рівняння є застосування алгоритму Евкліда. Нагадаємо, використовувати алгоритм Евкліда для знаходження найбільшого спільного дільника чисел. Його суть полягає у тому, що більше чисел НСД, яких ми хочемо знайти, поділити на менше, потім менше поділити на отриману остачу, а далі, виконуючи аналогічні дії, отримуємо дані рівності. Остання остача відміна від нуля і буде НСД. Для наочного прикладу знайдемо НСД чисел 924 та 162 за допомогою алгоритму Евкліду. В результаті виконаних перетворень отримуємо, що НСД чисел 924 та 162 дорівнює 6. Співвідношення пов'язують остачі. Це дозволяє для їх запису використати еквівалентні матричні рівності. Із цієї рівності послідовно маємо. Звідси ми маємо матрицю. Позначивши добуток всіх квадратних матриць у правій частині останньої рівності через матрицю, отримаємо. Оскільки НСД із останньої матриці матричної рівності, маємо НСД. Так як НСД останньої матричної рівності, маємо НСД. Таким чином ми сконструювали діофантове рівняння, повернемось до початкового завдання. Задача 1. Знайдемо цілі розв'язки рівняння 42х плюс 25у дорівнює 7. Зрозуміло, що НСД чисел 42 та 25 дорівнює 1, але застосуємо для чисел А та Б алгоритм Евкліда, щоб записати матричні рівності. 42 дорівнює 25 помножити на 1 та додати 17. 25 дорівнює 17 помножити на 1 та додати 8. 17 дорівнює 8 помножити на 2 та додати 1. Тут n дорівнює 3, q1 дорівнює 1, q2 дорівнює 2, r2 дорівнює 8, r3 дорівнює 1. Остання відміна від нуля остача r3 дорівнює 1 і є НСД чисел А і Б. Матриця А дорівнює, тому x, y дорівнює. За допомогою матричного апарату можна досліджити різноманітні властивості чисел Фібоначчі. Розглянемо матрицю А, обчислювши степені матриці з А за правилом. Отримаємо. Як бачимо, елементами цих матриць є числа Фібоначчі. І взагалі можна висунути припущення, що для всіх n є n – матриця. Цей факт доведений у нашій роботі з допомогою математичної індукції. Обчислювши детермінації матриці, отримаємо. Звідси отримана нами рівність – одна з властивостей чисел Фібоначчі, яка полягає у тому, що для трьох послідовних чисел Фібоначчі різниця між добутком сусідніх чисел і квадратом середнього числа мінус 1. З допомогою матричного апарату можна дослідити інші властивості чисел Фібоначчі, які описані у нашій роботі. Отже, проаналізувавши джерельну базу, виконавши завдання, поставлені для досягнення мети, та розв'язавши коло задач за допомогою матричного апарату, ми дійшли наступних висновків. Матриця – це найважливіше широко застосоване узагальнення числа. Є багато різноманітних задач, які можна розв'язати, застосовуючи матричний метод.